Минулого вівторка у ЧОПі активісти знову спіймали сміттєвоз із відходами, котрі привезли із Тячівського району. На місце викликали поліцію, представників міської ради та громадськість. Ми сьогодні черговий раз зафіксували те, що привозять сміття за межі міста ЧОП. Ми говорили про це неоднократно і на сесіях, і були журналістські розслідування, але сьогодні знову виявлений факт ось цієї машини, яка привезла сміття. Вона хотіла завести це сміття спочатку на вулицю Головна, 43, це територія ЖЕКа, але там їм це не вдалося, і вони приїхали сюди. Перше сміття із-за меж ЧОПа на міське звалище привезли ще минулої осені. Та після розголосу міська влада обіцяла припинити своєрідний бартер із тячівським підприємцем, котрий надав сміттєвоз для потреб міста, а натомість привозив на звалище відходи з іншого району. Привозили кілька сотні, якщо не тисячі тонн мусора на наше сміттєзвалище. І хто з цим буде розбиратися, хто буде оттуда забирати, хто буде утилізувати, про це вже ні слова не йде. Просто ми хотіли, щоб ця діяльність прекратилась раз і навсегда. Наприкінці квітня керівник місцевого комунального підприємства, котрий і дозволив цей сміттєвий бартер, переконував, чуже сміття в місто не завозять. Ми не приймаємо сміття і не перевозимо сміття з інших регіонів. Однак, як з'ясувалося, договір про прийом сміття із Тячева досі дійсний. Його розірвали лише минулого тижня, після чергового фіксування депутатами факту перевезення відходів із-за меж ЧОПа. Був такий договір, але рішенням виконкому, який відбувся на тому тижні, я своїм наказом заборонив і наказав розірвати договір. Тобто до того рішення все-таки вивозили сміття, тобто це діяло? Вивозили чи не вивозили, слідство буде. Окей, я зрозумів позицію. Скажіть, будь ласка, зараз яка ситуація буде зі сміттям? Хто буде обслуговувати місто? Що із машин? Та сама фірма. Та сама фірма, так. Да. Мы получили несколько ответов о том, что такой деятельность не проводится на протяжении этого года. А тут раз на заседании виконкома виявляется, что есть действующий договор. На позачерговій сесії Чопської міської ради депутати пропонували міському голові звільнити Ростислава Петрушку, директора комунального підприємства, що займається вивезенням сміття, та Ігора Гіжана, профільного заступника із питань ЖКГ. Для прийняття рішення не вистачило 2 голосів. 12 за. Рішення не прийнято. Переходимо до другого питання. Чопському міському голові також пропонували розірвати контракт із керівником комунального підприємства «Чистий ЧОП», зокрема і через конфлікт інтересів останнього. Міський голова каже, що звільнить у разі доведеної вини керівника. Бо поки що Валерій Самардак не готовий дати однозначний висновок, привозять чи ні тячівське сміття на міське звалище. Ви, як міський голова, і тільки ви, можете врегулювати конфлікт інтересів шляхом здійснення звільнення Петрушки. Бо ви підписували з ним контракт, і ви вправі його розірвати. Чи можете ви взагалі розглядати такий варіант, звільнити пана Петрушку з цієї посади, якщо, припустимо, підтвердиться факт, що дійсно... Безумовно. Тут навіть не піддається сумніву. Ну, на сьогодні для себе ви зробили якийсь висновок? Дійсно завозять сміття? Висновок повинен ґрунтуватися на фактах. Поки що я не бачу фактів. А факти знайдуть або спростують правоохоронні органи.